Інколи діти заслуговують на ізоляцію, поки не навчаться поводитися як люди, а не звірі. У тому ж Кривому Розі школярки влаштували катівню своїй подрузі. Дівчинку поставили на коліна, били по ребрах та обличчю, а потім взагалі вдарили головою об асфальт. Такі тортури коштували дитині здоров'я. Вона в лікарні із серйозними травмами. Що стало причиною такої недитячої агресії? Як виправдовуються мстиві хуліганки? І як захищають себе дорослі? Ви точно знаєте, яке кіно знімають ваші діти? Школярка просить вибачення у своєї вже колишньої подруги. Натомість та вирішує, що переможена суперниця на колінах – це замало. І починає нещадно лупцювати бідолашну під схвальні вигуки свідків. Ти що, брати, не трогай мене! Я не трогай, ви її! Я не трогай! Кадри екзекуції побачили батьки скривдженої дитини і вирішили це так не залишати. Відео вони передали місцевому блогеру, аби жорстокі знущання побачили якомога більше людей, і юній боксерці стало не переливки. Департамент образования города, района и области, они, как правило, замалчивают и пытаются эти моменты все погасить, затушить в процессе разгорания, скажем так. Родители хотели огласки, поэтому мне скинули эту видеозапись, и я ее опубликовал. Постраждала дівчинка навчається у 8 класі, нападниця на рік старша. Підлітки наче не поділили хлопця і вирішили розібратися по-дорослому. У школі запевняють, бійка відбулася за межами навчального закладу. Це було не на території школи, як там було вказано. Це було дуже далеко від школи, ввечері. Через дві зупинки від школи це відбувалося. До речі, ці дівчата подруги між собою. Дві з них всі сиділи за одною партою, дружили. Але дружбі настав кінець, що неабияк здивувало педагогів. Мовляв, дівчата з благополучних родин. Для всіх це було здивування, що саме відбулася бійка між ними, тому що до цього не було виявлено між ними ніяких конфліктів. Раз на місяць обов'язково відбувається до потрібного заняття або семінар заняття, на якому ми говоримо дані проблеми. Потреба спілкування в цих дітей додаткової психологічної підтримки не було. У поліції не лишилися осторонь і вирішили розслідувати дівчачий інцидент. На території Металогінного району між ученицями однієї зі школи трапився конфлікт, в результаті якого неповнолітня дівчина отримала тілесні ушкодження. Вказаний факт було зареєстровано, умисні легкі тілесні ушкодження. Батьки постраждалої дитини, які хотіли публічного розголосу спілкуватися з журналістами, чомусь відмовились. Хоча школярка нині в лікарні. Був струс головного мозку, була головна біль, була блювота, після блювоти стало покращення, була сонливість. Обставини вона пам'ятає, але деякі елементи вона повністю сказати не може. На даний час стан середньої тяжкості. Ймовірно, після одужання восьмикласницю переведуть в іншу школу. А от на її кривдниць чекають численні візити до поліцейського відділку. Там уже вони вимолюватимуть прощення. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій. Побачите все, аби вберегтися.